Соцмережа Twitter закрила понад 200 профілів російських інтернет-тролів. Акаунти належали тим самим росіянам, які під час американської передвиборної кампанії розмістили тисячі політичних роликів у Фейсбуці. Про це керівництво Твіттеру відзвітувало слідчим Конгресу, які розслідують втручання Кремля в американські вибори. Раніше засновник Фейсбуку Марк Цукерберг повідомив про передання Конгресу понад 3000 політичних рекламних роликів, пов'язаних із Росією. За допомогою соцмереж поширювали дезінформацію та провокації напередодні виборів президента США. В режимі реального часу інструменти використовують, щоб сіяти невдоволення в нашій країні, щоб розділити її за ідеологічними, расовими чи демографічними ознаками.